зросли видатки на соціальну сферу. Вони суттєво зросли в бюджеті, скажімо так, минулого року, тобто цього року, 15-го, так само зростають в 16-му році. Ми розуміємо, що часи зараз непрості і громада, скажімо так, має перерозподіляти свої фінансові потоки для того, щоб підтримати найбільш нужденних. Але цей бюджет, він не є бюджетом тільки проїдання, скажімо так, не все піде на ліки, на їжу, на все решта, це бюджет розвитку в тому числі. Заплановано багато об'єктів, будуть у нас ще перерозподілені залишки коштів, які є на рахунках, але вже після того, як ми затвердимо звіт про виконання бюджету 2015 року. І багато об'єктів, які ми почали, ми будемо продовжувати. Я говорю про фундаментальні речі, я говорю про будівництво дитячих садочків. Вперше за не знаю скільки років заклали фундамент дитячого садочку в мікрорайоні Ленківці. Є плани і вже готова проєктна кошторисна документація. Ми частково там на початок робіт заклали кошти в бюджеті. Це садочки на вулиці Авангардній, дитячі, і в центрі на вулиці Вірменській. Завдання, скажімо так, які я себе бачу на наступний рік для органів місцевого самоврядування, це збільшення дохідної частини бюджету за рахунок виведення заробітних плат з тіні, за рахунок створення нових робочих місць.